Вітаю вас, добрий день. Мене звати Руслан Кухарчук, я очолюю Асоціацію журналістів «Новомедіа». І сьогодні ми будемо говорити про висвітлення релігійної тематики в світських, нерелігійних, секулярних, як їх ще називають, засобах масової інформації. По-перше, хотів би нагадати про те, що якщо говорити про рівень суспільної довіри до різних суспільних інституцій і інститутів, то найбільшою суспільною довірою в Україні користується за всіма соціологічними дослідженнями останніх років Інститут церкви. Понад 60% всіх опитаних українців, вони довіряють найбільше Інституту церкви різних конфесій. Це дуже показово у нашій темі, я на це звертаю увагу принципово. На другому місці, це вже наша з вами, журналісти, хороша новина для нас, що на другому місці це преса, журналісти. Якщо суспільство найбільше довіряє Інституту церкви, ми зараз можемо констатувати, що разом з тим засоби масової інформації не приділяють достатньої уваги висвітленню релігійної тематики в світських засобах масової інформації. Але ми сьогодні кажемо про те, що варто звернути увагу на те, що релігійна тематика для секулярних мас-медіа, вона має стати настільки ж актуальною, як проблематика спорту, економіки, політики, суспільного, культурного життя. Якщо ми, як вже зазначили, що дійсність така, що церкві довіряє якнайбільше людей, то якщо журналістика ігнорує це, то це не є фаховою журналістикою, це навіть маніпулювання фактами. В принципі, це не лише українська тенденція, а загальносвітова тенденція, що відбувається така секуляризація журналістського співтовариства. І журналісти воліють замовчувати цю тему, бо вони, по-перше, не розуміються на проблематиці, по-друге, вони бояться, що це конфліктна тема і, можливо, зачепить представників якихось інших релігій або конфесій. Передусім, це проблема України і, я думаю, що пострадянського суспільства, яка пов'язана з атеїстичним минулим, яке тривало у нас, як відомо, 70 років у 20 столітті. Вот здесь, рядом с домами тружеников, свили гнездо религиозные фанатики и мракобесы, ненавистники всего живого. Сюда сходились на свои тайные сборища члены подпольной секты так называемых христиан веры евангельской. І оті традиції, вони зберіглися в сучасному українському телебаченні, друкованих мас-медіа, інтернеті і радіомовленні. Але перед тим, як ми поговоримо про український контекст, я хотів би звернути увагу на деякі аспекти міжнародного контексту. У нас є так звані медіа-класики, медіа-гіганти. Це можна назвати BBC або Fox News, американський телеканал інформаційний, CNN, Daily Mail, британські видання, Daily Telegraph. І от на деякі з них я хотів подивитися, або журнал Newsweek. Як навести як приклад того, як там секулярні медіа висвітлюють релігійну тематику? CNN, відомий ведучий Ларрі Кінг, який 25 років вів своє шоу «Ларрі Кінг Лайв» на телеканалі CNN. Для нього було абсолютно нормально, регулярно запрошувати в ефір до себе пасторів християнських церков, священнослужителів. Наголошую, це прайм-тайм, вечірній, надзвичайно величезна аудиторія. І для нього нормально сьогодні запросити спортсмена, завтра політика, післязавтра бізнесмена, а сьогодні священнослужителя. Це нонсенс, щоб пройшов телевізійний сезон і жодного разу не було представника церкви різних християнських конфесій. І це регулярно відбувалося у Ларрі Кінга, попри те, що Ларрі Кінг не є надзвичайно віруючою людиною. Я на цьому наголошую, що релігійні переконання журналіста, вони не мають ніякого стосунку до того, що він просто має фахово висвітлювати релігійну тематику. Далі, приклад, інший телеканал Fox News. Є такий ведучий Глен Бек. Це надзвичайно популярний телевізійний радійний ведучий у Сполучених Штатах. Эта история случилась в Калифорнии. Один из служителей по местной церкви пришел к офису по регистрации автомобилей. Пастор объяснил позже, что он видел, как большая очередь собиралась возле этого офиса каждый день, и он решил просто прийти и проповедовать им. И это, наверное, может испугать современных жителей Калифорнии, но он нес Библию в руках. Це був парадокс, бо в демократичній країні зачитання Євангелія в голос, його арештували, наділи наручники. І Глен Бек зробив 10-хвилинний, надзвичайно рішучий і навіть різке телевізійне звернення на телеканалі Fox News. І це не він засуджував дію поліцейських, які, звісно, зазіхнули на свободу віросповідання в найбільш демократичній країні світу. Якби у нас це відбулося, у нас би це назвали релігійною пропагандою на світському телебаченні. У нас наші колеги-журналісти, вони часто кажуть, що релігія, віра – це щось надзвичайно приватне, особисте, і не варто його демонструвати публічно. Але нонсенс і парадокс полягає у тому, що приватне інтимне життя багатьох героїв, публікацій в пресі або матеріалів на телебаченні,
Журналісти роблять його публічним, і вони не переймаються тим, що це щось має бути прихованим. Хоча що більше має бути прихованим, ніж інтимне життя. В 2000 році, коли Джордж Буш молодший отримав перемогу на президентських виборах США, це всім було зрозуміло, що в більшості випадків він отримав цю перемогу завдяки голосам консервативних білих євангельських християн. Це також був надзвичайно високий фактор релігійного аспекту в цій політичній тематиці. Отже, перше побажання до наших журналістів – це помічати релігійний аспект в політичних і економічних питаннях. Навіть вибори в Україні дуже часто пов'язані з релігійними питаннями. Різних конфесій це не можна ігнорувати. Друга негативна теза і негативна ознака, точніше, в сучасних українських секулярних мас-медіа – це замовчування ролі християнських громад в соціальній роботі. Я відразу наведу приклад, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Наприклад, кілька років тому на Донеччині, наскільки я пам'ятаю, одна родина всиновила ВІЛ-інфіковану дитину. Всі телеканали, там було 20 камер, вся преса, вони знімали це і показали в вечірніх новинах. Але майже ніхто не сказав, що це родина євангельських християн-п'ятидесятників, це віруючі протестантської конфесії. Чому це недопустимо? Бо саме релігійні переконання цієї сім'ї, вони спровокували і стимулювали їх взяти ВІЛ-інфіковану дитину. Тому в цьому контексті це принципово важливо було вказати, що це віруюча родина. Я наведу навіть приклад одного з українських телеканалів, який кілька років тому показував сюжет-репортаж про реабілітаційний центр для наркоманів. І під час, я коли дивився це в новинах, я відразу зрозумів, що йдеться про релігійний реабілітаційний центр. Як ви знаєте, майже всі вони утримуються християнськими громадами в Україні різних конфесій. Але під час монтажу я помітив, що в одному кадрі з'явився співробітник, волонтер цього центру, і у нього було щось замальовано на одязі. Я відразу припустив, що це якийсь релігійний символ, мабуть, був, можливо, хрест або щось таке інше. Далі дивився цей репортаж і потім в кутку помітив на стіні висіла картина і на ній надпис, цитата зі Святого Письма. Я вже остаточно переконався, що це християнський центр. Але весь сюжет казав про те, що їм допомагає працетерапія, дихання свіжим повітрям, спорт, праця, все що завгодно. Хоча всім зрозуміло, що головний терапевтичний ефект вони отримають від молитви і читання Біблії. Проте журналісти вважали за необхідне цей факт замовчувати, хоча він був основним в цій темі. Третя негативна тенденція – це висвітлення цієї тематики християнської лише під час великих релігійних свят, наприклад, Пасха або Трійця або Різдво. І навіть коли це відбувається, як правило, ми можемо побачити трансляцію богослужінь лише з православної церкви, або, якщо можливо, в західних регіонах з греко-католицького храму. Хоча, наприклад, в деяких регіонах Східної України кількість євангельських протестантських церков, наприклад, вона більша, ніж кількість всіх православних громад в регіоні. Тому навіть коли під час релігійних свят мені б хотілося побачити, як Пасху святкують євангельські християни-баптисти, п'ятдесятники, харизмати, а під час вечірнього ток-шоу я б залюбки, на якомусь популярному телеканалі, послухав життєві принципи православного авторитету, наприклад, Серафима Саровського. Наступна така негативна ознака – це нерозуміння журналістами більшості сутності і суті, більшості релігійних традицій і таїнств, наприклад, піст. І якщо починається піст перед Різдвом або перед Пасхою, то, як не дивно, на більшості українських телеканалів ми можемо побачити матеріали про те, як схуднути під час посту. Коментарі, синхрони, прямомовою цитати дієтологів, лікарів. Тобто все, що завгодно про фізіологічний аспект посту, але жодного слова про духовну сутність цього діяння. І мені здається, це навіть смішно, чи можна навіть сказати не смішно. Піст – це духовна практика. Якщо ми з дієтологами робимо ток-шоу під час посту, в принципі, звісно, дієтичний ефект є в посту. Але це другий і третій ефект, другий і третій мета посту. Але головне – це, звичайно, духовна практика. Тому я, як журналіст під час посту, перший, кого я маю запросити в ефір або взяти у нього коментар, це, звичайно, священнослужитель. Бо він є експертом саме в цій тематиці. Наступна негативна ознака в світських засобах масової інформації під час висвітлення релігійної тематики, і взагалі це, мабуть, вже глобальна проблема, яку слід вирішити. Тоді все, що було вище, воно автоматично вирішиться. Це відсутність
релігійних редакторів в редакціях. Я розумію, що у нас в умовах фінансових деяких обмежень роботодавцям важко утримувати спеціальну робочу одиницю, яка орієнтується в релігійних аспектах, достатньо для того, щоб консультувати журналістів. Але, можливо, хоча б одного редактора, хто щось побільше розуміється на релігійній тематиці, варто таку людину мати в редакції. Наприклад, якщо казати про BBC або про деякі американські мас-медіа, британські мас-медіа, це обов'язково. Обов'язково є релігійний редактор, точніше редактор або журналіст, який гарно знається на релігійних аспектах. І я думаю, що останнє найбільш болюче питання для багатьох віруючих в Україні – це так звана антисектантська істерія. Це коли починає, наприклад, один канал показувати матеріал про якусь євангельську протестантську громаду, наприклад, п'ятдесятників або харизматів, баптистів, які, як ми знаємо, сповідують нікейський символ віри, який сповідують і православні, і католики. І обов'язково це є традицією разом з висвітленням цих церков показувати біле братство, наприклад, і сатанистів. Це вже традиційний суповий набір в Україні, якщо висвітлюють протестантів, обов'язково про біле братство поруч треба сказати. Це абсолютно дурнувата тенденція, яка нічого, крім посмішки, у мене не викликає, а у сотень тисяч віруючих сльози викликає, якої ми маємо позбутися. І журналістам варто пам'ятати, що їхня відповідальність – це, звичайно, поважати релігійні почуття всіх віруючих людей. І якщо релігійна спільнота, вона є деструктивною, там сатанисти якісь або біле братство, це всім абсолютно зрозуміло, що це деструктивні явища, і їх не можна дозволяти, щоб вони розвивалися в Україні. Але під в цьому синонімічному ряду казати про євангельські церкви, наприклад, це є ознакою дурного тону і демонстрацією повної релігійної неосвіченості. Отже, власне, ми як журналісти, як Асоціація журналістів нової медіа, ми не лише критикуємо, викриваємо ці негативні ознаки в сучасних українських секулярних мас-медіа, ми намагаємося допомогти їм, бо ми розуміємо, що на журфаках, на жаль, немає цієї тематики, як висвітлювати християнську проблематику, немає таких лекцій. Тому у нас є достатньо багато методичних матеріалів, інформаційної допомоги, ми надаємо експертів, якщо які журналісти до нас звертаються. Тому я переконаний, що цю проблему можна виправити спільними зусиллями. Головне поставити собі завдання – підвищити свою релігійну писемність, освіченість, і тоді таких ляпів, проблем в секулярних мас-медіа, на телебаченні, в пресі, в газетах і на радіостанціях в Україні значно поменшає.